Вітаю на каналі Світлітних Троян. З вами Віра Лисиця. І сьогодні продовжуємо обрізку волотистих гортензій. Треба вже поспішати. Рослин у мене дуже багато, і я хочу все це зробити до початку сокоруху. А вже по прогнозу на цьому тижні морози відступають і встановлюється плюсова температура. Тому думаю, що буде розвиток подій досить швидкий. Тому приєднуйтесь до нашого каналу, ставте вподобайку, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це допоможе розвитку каналу. Сьогодні я буду обрізати волотисту гортензію Wims Red. Чудовий сорт з суцвіттями, що складаються як з стерильних, так і з фертильних квіточок. Вони більш легкі, ніж, наприклад, у графіті. Сама гортензія досить високоросла. В неї пагани наростають десь біля 1.5 метра приросту одного року. Тому її можна сформувати досить високою. Я полюбляю низьку обрізку, як я вже казала, і буду обрізати її каскадом. Середину буду обрізати на 2-3 бруньки, а по краю, по периметру, буду обрізати на 1 бруньку. Тому що мені хочеться, щоб з усіх точок саду було видно квіти. А це центральна клумба, яку можна обійти з усіх боків. Взагалі існують різні види обрізки, але саме тут найбільш прийнятною є обрізка каскадом. Дуже сподіваюся, що буде видно. І так, пагани, бачите, досить міцні. Оце я вже трошки відрізала в цьому році. У мене попросили гілочки для розмноження, тому я це зробила трошки раніше. Середину куща я буду обрізати на 2-3 брунки. Раз, два, ну ось буде 3. Так. Це також середину йде. Досить міцні пагани, тому, в принципі, тут мають бути сильні гілочки навіть з 3 брунок. Так, а тут так. Це ще також, як би центральна гілка. Раз, два, три. Так. Ця тоненька більш гілочка. І тому, щоб у неї виріс сильний пагін, треба трошки нижче спуститися. Тут у нас буде 1 брунька. Так. По периметру будемо на 1 бруньку обрізати. Так, але тут, ну да, ось так, на одну бруньку, сильно на 1 бруньку, тому що вона з краю тут. Тут не така вона товста, тому я тут її обріжу на 2 бруньки, а не на 3. Хоча вона йде і всередину. Але вона набагато тоньша, ніж ці. Тому обрізаю я на 2 бруньки, щоб сильніший цей виріс пагін. Так, тут це так, сторона куща. Тут на 1 бруньку. Взагалі тут дуже-дуже сильні. І товсті пагани. І тут я так само обріжу на 1 бруньку. У цій гортензії на одному міжвузлі знаходиться відразу 3 брунічки. Тому якщо вони всі прокинуться на цьому рівні, то уявіть собі, що тут буде 3, тут буде 3, і з кожної буде по 3. І прийдеться їх лімітувати, тому що інакше суцвіття можуть бути маленькими, а кущ сильно загущений. Все, що буде рости всередину куща, я буду прибирати. Так, і тут так само роблю я на 1 бруньку. Ось в результаті, що у нас вийшло.
Я трошечки сейчас фон створю. Вот так вот. Щоб було, можливо, видніше якось. Так, от. Ось такий вийшов результат. Обрізайте гортензії, не бійтеся. Це цікавий творчий процес. Кожна людина підходить до нього по-різному. А, ще ось я бачу, оце пішла сюди гілка всередину. То її варто обрізати. Всі зрізи після обрізки треба обробити чим-небудь, яким-небудь або фунгіцидом. Я обробляю брильянтовим розчином. А кожен вибирає сам, чим йому обробляти. Ну, ось така, така вийшла обрізка. Підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані. Залиште коментарі, поділіться своїми враженнями і досвідом. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд.